Ляшко, Радикальна партія. Я стверджую, що Міністерство економічного розвитку, яке формально є в Україні, насправді не проводить економічну політику в національних інтересах, в інтересах українських товаровиробників, в інтересах українських трудівників. Уся політика, так звана політика, яку проводить Міністерство економіки, головне завдання, вони вважають, це дерегуляція і фактично захист інтересів імпортерів в нашій рідній країні. Ми вважаємо, що політика влади, політика уряду повинна бути категорично протилежною. Це підтримка і розвиток національного бізнесу. Це створення максимально сприятливих умов для вітчизняної економіки. Мета – створення робочих місць для українців, збільшення доходів, нові можливості, освоєння нових ринків. Тому що в результаті російської агресії ми втратили східний ринок, де робота над пошуком нових ринків – немає. Де пропагування інтересів національного виробника – немає. У цьому парламенті за ініціативою команди Радикальної партії було прийнято закон про експортно-кредитне агентство. Державні інструменти підтримки національного експорту і проштовхування нашої продукції на зовнішні ринки. Що зробило Міністерство економіки? Замість того, щоб подякувати нашій команді за цю державницьку позицію, вони більше року блокують створення експортно-кредитного агентства, перешкоджаючи реалізації державної підтримки і державної політики на підтримку національного виробника. Ми вимагаємо від уряду радикальної зміни економічної політики. Не механічне підвищення тарифів, не торгівля сировиною, не торгівля землею і національними інтересами, а торгівля українською продукцією, просування на нові зовнішні ринки, захист національного виробника на внутрішньому ринку, підтримка закону «Купуй українське», розвиток вітчизняної економіки. Мета одна – подолання бідності, збільшення доходів українців, створення нових робочих місць. Отакою має бути українська політика. Дякую. Отже, обговорення завершилось. Усі виступили.